одного боку вихід очевидний. Перше загадку. Банально вивести слона і перетворити його, правильно? Після чого, з іншого боку, подивіться. Він дивиться на лінію перетворення, так? Ну, на лінію атаки турі, пробачте, так? Оскільки є пішаки, то будь-яка атака тут буде стриножена вкиданням пішака сюди. Тобто ціль спробувати в якийсь момент скинути пішака, в якийсь момент, коли це буде вигідно, правильно? З іншого боку, здавалося б, слон має єдиний вихід і його легко заблокувати, проте не все так просто. Атакувати цього слона дуже складно. Наприклад, рушимо за ним, він перетвориться і буде перевага, так? Рушимо за ним відразу, він вискочить і буде перевага, так? Бити зараз пішака, в якийсь момент цей пішак може або в голову, або ось таке блокування. І якщо беремо пішака, забирається золотий генерал. Бачите? Тобто цей слон націлений перерізати лінію атаки турі, створити загрозу генералу, щоб тура була прив'язана до захисту. Сам же генерал має не так, щоб багато ефективних ходів, вірно? І створює шлях для відступу. Цей слон спрямований проти тури. Однак в чому ж дискусійність? Такий хід був би цілком коректний, якби було більше матеріалу на руці. Наприклад, пішаків. Або ще був би додатково свідний генерал. А зараз Максим ось таким ходом віднімає шлях перетворення. Тобто тепер уже все. Слону нікуди не вийти. І він, якщо Максим захоче, буде вбитий. Однак навіть у цей момент за цього слона ще щось можна отримати. Вірно? Ну, питання, який я хід все-таки розглядав? Альтернативний хід за розглядання слона. Я розглядав ось таке просування пішака. Пряма атака позиції короля. Бачите? Ідея зрозуміла. Якщо забирати цього пішака, прийняти жертву, то подвійна загроза і задоволення. Так? Бачите, Олексій? Захистити обидва пункти вже не вийде, тому або бити турою, але тоді цей пішак починає оптимістично виглядати. Хоча тут тура проти двох слонів, пішак починає оптимістично виглядати. Але у згоди є два слони, тому теж треба стежити за можливостями. І з'являється точка вкидання туги. Ось тут. Бачите? Якщо ж вдасться відволікти силу, яка захищає генерал, загрози стають сильнішими. Тобто, наприклад, сюди перетворюємося, да? Забираємо і неприємно. Згодні? Тура починає розбирати табір. Отже, як ви зрозуміли, такий варіант був цікавий варіант. Тобто, альтернативою був такий варіант. І цього пішака, з'ясовується, не побити, вірно? А якщо його не бити, то ми в будь-який момент з шахом можемо розм'яти пішака. І зробити дірку в позиції короля. Згодні? Інша справа, що в якийсь момент наша голова теж буде відкрита. Тому цей хід є дискусійним. Ну, Артем зіграв так, і Максим відсікає шлях. І далі. Піднімаємо генералів і
І знову ж, всі бачать, чому не можна бити цього пішака. Аня, Настя, а Аня, Влада, вони всі бачать, чому Сріба не може побити цього пішака. Бачите? Показую, поясню. Якщо беремо так, то беремо, можна навіть побити, і якщо брати, перетворюємося. Так? Ще шахнеш. Ну, ось так, так, так. Тоді з перетворенням, так. І це катастрофа. Шах тут не корисний. Шах не корисний, тому що після такого простого вкидання, ну, важко придумати, куди може піти дура, так? Тут найсильніший варіант йти в зустрічну атаку, бити. Тут найсильніший варіант буде йти в зустрічну атаку. Тобто, б'ємо. Так. Жертва, тимчасова жертва. Тобто тут. І я цей шах маю. Ну, там татурою справа. Ось. Це найсильніший варіант. Ну і далі постає питання, хто буде перший. У білих міцніший замок, так? Тому, якщо центри не бажають так захищатися, мати собі такі проблеми, вони зіграють наш. Вони. У цей момент. Інакше. Тобто ми з'ясували, що такий варіант через невдалу позицію і наявність слона дозволяв би, тому тут буде здійснено інакше. Буде блокування пішака. І після відступу другої сюди віддаємо. Так. Або навіть ось таке блокування. Дистанційне блокування. Ось. Чим тепер бити? Якщо бити дурою, розмінюємось і забираємо срібло, так? Тому, якщо відступити дурою, забираємо золотого, так? Забираємо. Здавалося, два слони проти генерала, але срібного генерала ми срібного генерала Артем Коломенець забирає також, так? І далі починається атака неприємна. А тура не працює, згодні? Тому в цій позиції Максим вирішив забрати перше. Забирати. Зрозуміле бажання, однак твій замок буде розібраний, Максим. Подивися. Генерали йдуть від короля і буде більше дірок. Забираю.
ключовий момент у партії. У чорних у Сенти недостатньо матеріалу. Мало матеріалу, так? Пішак цей тут. Два пішаки і золото проти двох слонів. Це ключовий момент. Тобто, здавалося, дальнобійні фігури, все гаразд. Однак у цій позиції є певні індивідуальні для Максима. І Артем використовує їх. Важливий хід. Пішак підсувається ближче. Срібу доводиться відступати. Якщо відступити сюди, дуже неприємне поле для золотого генерала. Бачите? Доводиться кудись здівати туру, і у нас з'являється можливість протиснутися. Куди б туга не пішла, у нас з'являється можливість протиснутися тут. Неприємно. Тому Максимові нічого не залишається, як вести срібного генерала ось сюди. І з'ясовується, що у Максима поки що на руці немає пішаків, а без пішака в руці немає захисту. Да? І тому наступний хід цілком зрозумілий. Вступаючий пішак. Бачите? Угу. Нас, тобто сюди можна або доставити буде генерала і далі атакувати, або що? Ну, а тепер у мене питання, Максим. Ви хотіли атакувати, вірно? А у підсумку довелося втекти турою і самі отримали атаку. Щось пішло не так, вірно? Ну, схоже на те. Щось пішло не зовсім по плану. Доводиться робити знову хід, повертаючись в атаку. Ну, цікавий хід, однак, як ми бачимо, тура потупцяла на місці, тобто схоже, що кілька темпів випередили. Ну і захистити поле від вкидання золота є природне. Однак тепер тура до цього приковано поле, а ця тура тепер відв'язується. І коли робить ось такий цілком природний хід. Він цілком зрозумів, так? Поатакуємо і вторгнемося так. Однак, Максим, я поаплодую вашій винахідливості. Тут гарна пастка була. Двох слонів використав, однак з певним недоліком. Подивіться уважно всі на цю позицію. Влада? Якщо втомилися, то скажіть. На сьогодні все тоді? Так от, тепер подивіться. Ключовий момент. Хід Готи. У Готи два слони, однак нема жодного пішака у руці. Тобто проти пішаків без сили доводиться захищатися чимось іншим. Вірно? У Сенте за двох слонів лише золото і пішаки, однак страшна атака по другій вертикалі. Однак два слони і позиція короля, і Максим знаходить цікавий варіант. Щось такий підступний хід. Звільнимо поле для слона. Діагональ слона ми звільнимо. І Максим це використовує. Дуже цікавий захисний хід. За цей хід поаплодую. Наявність двох слонів. Тепер покажу пастку, в яку коломієць не потрапляє. Ну, як грати тепер? Коломієць вирішив піти. Атакуємо, перетворюємося. Так? Природні бажання. Атаковано, атаковано, так? Однак Максим виставляє слона, захищаючи заодно срібного генерала.
І колонійцю доводиться відступити. Ой. Питання для всіх, задача. Чому колонієць не пішов бити коня? Тобто не зробив ось такий хід. Ну, тобто, зрозуміло, що він не міг піти ні сюди, ну, ні сюди, ні сюди. Чому б не взяти незахищеного коня? Бо шах. Хто бачить? Хто готовий показати? Влада? Як завжди. Ну, давайте. Прошу вас. Якщо брати тут. Якщо взяти, то йде ось такий неприємний шах, так? І якщо слона забирати, то ще один слон у руці і гине дракон. Бачите? Оскільки тут багато вільного простору, то тура буде саме тим, що й буде потрібно Максиму для атаки. Бачите, Влад? Бачите? Виставлення сюди тури створить великі неприємності. Водночас інша тура тут. А двох слонів використати у цій позиції буде важко знайти ефективно. З якої діагоналі атакувати? Бачите? Слони люблять діагоналі, а тут у них опорних полів важко вигадати, де вони тут будуть корисні. Згодні? Тому колонієць не пішов на варіант коня. Так? А заждіть. Чекаю. Я в цьому випадку планував дещо інше. Покажіть. На таке взяття я хотів виставити слона одразу сюди. Одразу. Нападаючи на фланкову атаку. І на туру, яка чудово підійде для одразу атаку. Або можна було і так. І не віддавати слона за золотого. І не віддавати слона. Можна було і так. І тут альтернативний варіант. Бачите? Тобто уся загроза, подвійна загроза атаки. Можна було і так. Тоді коломійцю нічого не залишається. Ну, окрім як бити, так? Слона. Віддавати все одно туру, так? Ну, наприклад, ось таке життя. Ну, і однак у цій позиції золоті генерали, ну, дещо краще триматимуться. Тобто, можна було віддати, тобто туру все одно отримуємо, так? Однак тут, ну, у колонійця темп і слід подивитися, чи може він захиститися від вкидання тури. Вашої. Чи є? У мене повністю немає порівняння загроз по моєму замку. Ну тут у коломіці, у цій позиції темп уже в коломіці. Правильно, однак у цій позиції хід коломіці. Це теж треба враховувати. Черга ходу за коломіцем тепер. Ну і тут і слон не те, щоб дуже активний, а от золото вам знадобиться. Тому це питання дискусійне. Однак в кожному разі комбінацію, думаю, всі побачили, так? Вона була пов'язана саме з діагоналі. Тому колонійцю довелося відступити. Ну, вирішив відступити. І зазначте, що поки існує така комбінація, цього коня він недоторканий, його не можна взяти. Поки у Максима є другий слон. Ось такий несподіваний захист. Бачите? Тобто може захищатися не просто скидаючи фігури, але й створюючи контратакуючі загрози. Бачите? Максим ще й в темпі зміг захиститися, викрутився. Однак далі. Далі Максим обирає дитя пішака. Ми пам'ятаємо, що кінь досі не дотарканий, так? І тут колонієць Артем виставляє пішака. Ну, ідея зрозуміла. Є зв'язка, так? Тобто, якщо є така зв'язка, то беремо срібло, срібло можна взяти і не можна взяти, вірно? Тобто, це потрібно якось переробити. Ну, можливо, слід було розглянути ось такий хід. Можливо. Позбуваючи зв'язки. Однак, Артем Коломієць взяв захистити пішака.
Як ви відповіли, Максим, пам'ятаєте? Ось так. На мою думку, тут ви втратили шанс поатакувати значно жорсткіше. Подивіться. Захист пішака – це цілком зрозуміло. Так? Перервати можливість атакувати фігуру, яка під... яку захищає зв'язано. Так? Це зрозуміло. Однак ви, Максим, швидко відповіли туру назад. Ну, захистилися, вірно, щоб не віддавати туру, вірно? Так. У мене, причому зробили цей хід за одну секунду. У мене питання, а ось такий хід. Ви не розглядали все-таки? Ні. А от давайте все-таки розглянемо. Хто розуміє мету цього ходу? Хто мені скаже, з якою метою я б... Ах, ну я зрозумів. Подивіться, мета руйнують, оскільки зв'язка ще існує, ми отримуємо матеріал і руйнуємо. Зрозуміла річ, психологічно важко недосвідченим гравцям віддавати. Так, Влад? Ви втомилися, так? Записуєте? Психологічно важко віддати. Однак слід пам'ятати, як буде така фігура. Якщо приймають цю жертву тури, психологічно важко віддати туру за цілого пішака, так? Однак пішаки – це те, чого не вистачало. Срібло не б'є назад прямо. І тому тепер ми починаємо, сенти починають пряму атаку проти короля, використовуючи зв'язку. Однак цей варіант потребує конкретних розрахунків і залежить від матеріалу. Вочевидь, що за пожертвувану туру здавалося лише пішака, однак тепер з'являється ще й золото. І знову ж таки, поки існує слон, у всіх цих варіантах немає часу з'їсти коня, так? Все одно немає часу. В будь-який момент ми можемо відкусити цю туру. Згодні? Бачите, цей хід все ще існує. Ну, питання, чи можна тут якось захиститися. Якщо просто виставити пішака, зв'язка залишається, так? І розпочинаємо. Доводиться. І ми розпочинаємо жорстку атаку. Пряма атака на позицію короля. Атаковано срібло, атаковано. Неприємно. Згодні? Інша опція. Перед цим ходом золото тут. Тут. Якщо захищаємося, або ось так, за і оскільки у нас є пішак, можемо пошукати. Або з цієї сторони, використовуючи той факт, що цього ходу немає, бачите? Ми просто заберемо срібного генерала. Я моргнула. Я моргнула і все помінялось. Можете ще раз показати? Ну, ще раз. Якщо витрачати пішака на захист, да? Можна додатково подивитися, натиснути, так? Ну, тобто, або бити, або додатково натиснути. Тут немає. Пішаком не захиститися, так? Срібний генерал не захищається. Можна спробувати золотим, так? Спробуємо. Однак тоді доводиться забирати, так? І атакуємо, знову ж таки, ключове поле. Або пішаком, або навіть золотим. Якщо забирати слона, шах, і дуже жорстка атака розпочинається на короля. Тут же, тобто схоже, що по атаці готи отримують, на атаці готи отримують і матеріал цих двох генералів, і притиснуть короля.
той час, як ця тура в атаку не пішла. Вона стоїть в неатакуючій позиції. Якщо золотим забрати золото. Золотим? Да. А тут можна золотим забрати. Ну тоді. Золотим можна забирати, так? Тоді краще золото поставити. Або пішаком. Або в цей момент, не даючи золотого, так? Беремо. Так? Золотого. Срібний, так? І золотого ставимо. І починається жорстка атака. Правда, тут срібний генерал захищає. Тому цей хід сповільний. Такий слот, мабуть, це перенавантаження. Тут. В цьому досить ось такого варіанту. Слот тут. Золото, так? Ось. Тут цілком досить забрати, не позбавляйтеся матеріалу у руці. І продовжити атаку. Зберігаємо спонади цієї загрози і атакуємо. І атакуємо срібного. Тому тут, власне, мені здається, ви цей момент втратили. Так, скільки буде? Без п'яти хвилин. Так. Ну що, мабуть, ми сьогодні тоді все. Ай, повчать.